аби не бути як усі та при необхідності дати відсіч супернику. Це основні причини, чому Катерина Конанчук пішла у рукопашники. Тут дівчинка уже 4 роки. Мені подобається цим займатися, тому що не хочеться бути звичайною як дівчинкою, ходити на балет, там, на гімнастику. Хочеться якось відрізнятися і якось захистити себе, щоб і інших можна було захистити. Батьки таку ініціативу тільки підтримують. Кажуть, це особистий вибір доньки. Вони ж бо пишаються своєю дитиною. Кожен батько, кожна мама пишається своєю дитиною, що в неї є якісь досягнення. Да, я пишаюся своєю донькою. Вона наполегливо тренується, завжди слухає тренера, старається виконувати всі вказівки і настанови. Так що я на 100% задоволений її роботою і її виступами. Втім, не приховує пан Віктор, за Катю хвилюється, особливо, коли дитина на змаганнях. Хвилюєшся, завжди переживаєш, і тримаєш кулачки, як то кажуть, і нервуєшся, щоб гарно виступила, щоб все вийшло. А тим більше, якщо їде десь далеко, то це тим більше відстань, коли не бачиш дитину, немає поряд, то це ще більше, звісно, хвилювання. Вже 3 роки у Самсон Право навідується пан Віталій. У нього хлопчик, також рукопашник. Спочатку здається, що дитина віддає енергію на тренуванні, але вона і таким чином вона і заряджається. Тобто дитина стала спокійніша, впевненіша, відповідальніша. От. Спорт дисциплінує, спорт робить їх чоловікам. Петрику усе це подобається. До того ж, тут знайшов чимало хороших друзів. Мені подобається сюди ходити, тому що я себе буду захищати в дорослому житті. У мене дуже багато друзів тут. Більше, ніж в школі. А об'єднує усіх Гарій Осідлевич. Чоловік вже не перший рік очолює обласну федерацію рукопашного бою та самооборони. Нещодавно повернувся з Польщі. Там відомий бразилець Джо Марео ділився бійцівськими секретами. Є часть прийомів, які з удовольствием буду приміняти, учити і давати вже непосередньо своїм спортсменам, для того, щоб вони держали победу по соревнованиях по рукопашному бою, по воєнно-спортивному многоборью. Наразі наші рукопашники готуються до чемпіонату України з військово-спортивного багатоборства. Відбудеться такий 15 травня у місті Харків. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал ТВ7+.